Шановна пані Ірина, шановні колеги, ми пропонуємо в цей сесійний четвер розглянути серед пріоритетних законопроєктів постанову про створення Міністерства промислової та інноваційної політики, яка одноголосно погоджена профільним комітетом. Час вже створити в складі уряду орган, який буде опікуватися розвитком промисловості, а не саботажем і руйнацією. Крім того, пропонуємо на четвер винести законопроекти 6642 про реєстрацію релігійних організацій, готовий до другого читання, 7205 про фінансування державної космічної програми, важливий антикризовий законопроект, готовий для прийняття в цілому. Законопроект 7365 на захист українських експортерів, який, до речі, включений прем'єр-міністром в перелік 35 пріоритетних економічних законопроєктів. Також готовий до розгляду, важливий антикорупційний інвестиційний промисловий законопроєкт. Крім того, розгляду очікує низка важливих промислових фундаментальних законопроєктів, які дозволять перейти країні від економічного прозябання, постійних запозичень Міжнародного валютного фонду до нормального економічного розвитку. Я кажу передусім про законопроект про безкоштовне приєднання до інженерних мереж 6671. Пропоную, щоб на наступний сесійний тиждень він також потрапив до порядку денного. Також звертаюсь до Комітету з питань податкової митної політики з тим, щоб якомога швидше підготувати до другого читання пакет законопроєктів про індустріальні парки. Від цього законодавства дуже залежить доля української промисловості. Крім того, є важливі законопроекти, як, наприклад, 6677 про накопичувальну пенсійну систему, які дозволять залучити ресурси для розвитку української промисловості, дати людям можливість для зростання доходів. Дякую, шановний колега.